щоб все відбувалося, як то кажуть, наживо. Ну що ж, друзі, як ваш настрій? Настрій хороший, а ну ще раз, як ваш настрій? Давай ще раз не. Ох ти, що? Ми всіх побачили вже. Нарешті нам виникнули світло, і нарешті ми можемо побачити. Собіська площа! Я не знаю, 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 я не знаю